З'ясовують, де може бути. Владислава Павлика, екс-заступника начальника Сумської виправної колонії, якого вчора суд визнав винним у справі аварії, в якій травмувалася 16-річна дівчина, та присудив йому 5 років тюрми, на сьогодні не затримали. Нагадаю, на оголошення вироку ні він, ні його адвокат не з'явились, і де зараз перебуває обвинувачений, поки невідомо. Про це розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Наталя Науменко. У нього був запобіжний захід, застава, без покладання будь-яких обов'язків. Тобто він не здавав ні паспорт, ні і так далі. Не підтверджено той факт, що він уникає. Може, він там десь у бабушки сидить. Ми можемо оголошувати його в розшук тільки в судовому процесі. Тобто, якщо він подасть апеляцію, і ми прийдемо в апеляцію, тоді ми можемо вже, якщо він не прийде, тоді ми можемо клопотати перед судом про його розшук. Застава, про яку говорить Наталя Науменко, це 141 тисяча гривень, які сплатили родичі обвинуваченого, аби він вийшов із СІЗО. Це було 3 роки тому. Весь цей час обвинувачений був на волі. Як повідомила нам речниця Ковпаківського райсуду Вікторія Сіріцина, затримати та доправити Павлика до СІЗО має поліція. Як сказав нам співробітник відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко, чи будуть оголошувати Владислава Павлика в розшук та коли мають це зробити, прокоментує завтра. Один із захисників Павлика, Володимир Кругляк, телефоном розказав. Причин, з яких його підзахисний не з'явився на вирок, він не знає. Як і те, де перебуває наразі обвинувачений. Я так чую обставини, що хтось там ховається, скривається. В мене такого немає. Можливо, вдома спокійно. Я не був присутній під час оголошення вироку. Я був в іншому судовому засіданні. Я не хочу коментувати вирок, якщо я з ним не знайомий. Наскаржувати будемо обов'язково.